Пане Сергію, вітаємо вас сьогодні в нашому місті у Луцьку. Також вітаємо на телеканалі «Конкурент ТІВІ». І скажіть декілька слів про наше місто. Як вам? <плес> <плес> Мені завжди тут добре. Ну, тобто не було ще такого, що приїхав до Луцька і не отримав а, якусь порцію хорошого заряду, хорошої енергетики. Раніше, звичайно, це було пов'язано з більш а, приємними причинами приїзду. А, коли ще була кар'єра на телебаченні, в а, гуморі і так далі. Зараз у мене Луцьк вже більше асоціюється не з колишніми гастролями. Зараз Луцьк у мене більше асоціюється з Ромою Єсеніциним, який був керівником військового напряму uh -huh. нашого фонду. Рома вже воює десь більше півроку. Був мобілізований. Нам його дуже не вистачає завжди, тому що він ну, реально дуже круто тримав весь військовий напрям, але держава покликала. Пішов служити загалом 20 чоловік з фонду. У нас вже на, на війну пішло. От і тому для мене там Луск, перше, що я згадую, там синіока Волин і Рома Синіцин. Розкажіть про мету вашого візиту сьогодні. Я знаю, що ви будете говорити про фонд, про діяльність вашого фонду. Ну, власне, це угу. мета це і є публічний звіт про роботу фонду за два роки після повномасштабного вторгнення. Це там в рамках прозорості роботи фонду ми вже виходимо до наших донорів на відстань протягнутої руки, ну тобто, ну в прямому і в переносному сенсі, тому що, звичайно, ми приїжджаємо з меседжем про те, що не потрібно забувати про постійні донати і так далі. І власне, окрім цього, ще зустріч з. Місцевими бізнес колами для того, щоб налагодити стосунки. Ми це робимо в кожному регіоні, куди приїжджаємо. Луцьк у нас це вже здається 12-те місто, куди ми приїжджаємо з публічним звітом. Ми завжди намагаюся зустрітися з студентами. Зробити перед громадою публічний звіт, відповісти на запитання, які людей цікавлять, тривожать можливо, навіть декого декому може навіть спати не дають, і заручитися підтримкою місцевого бізнесу для того, щоб мати можливість стабільного фінансування по тому чи іншому проєкту. Щодо місцевого бізнесу, чи вже є якісь наперед напрацьовані контакти у вас? Ні, там у нас звичайно департамент партнерств нашого фонду угу. має там певну комунікацію. З різними бізнес-колами, uh -huh. регіональними, загальнаціональними. Але сьогодні для мене важливо сісти, поспілкуватися з людьми вживу, а uh -huh. показати, умовно кажучи, меню проєктів, які uh -huh. є, тому що дуже багато є таких проєктів, на які люди не донатять. Ну, я говорю про фізичних осіб, тому що, на жаль, бувають певні стереотипи, в яких живуть люди, певні наративи, які сюди запустили російське ІПСО і так далі. Ну, Зокрема, наприклад, це проєкт, яким фонд займається. Ми займаємось обладнанням командно штабних машин. Угу. Тобто ми створюємо фактично мобільний командний пункт. Ми вже майже три сотні одиниць таких КШМ передали на фронт а це забава дорога, від 400 до 600 тисяч гривень Обладнання однієї кишемки обходиться. Люди не люблять. Складних формулювань. Це проблема не в формулюванні. Проблема в тому, що в трьох словах командно штабна машина є два поганих слова командна і штабна. Угу. Кацапи зарядили сюди дуже сильні наративи про поганих командирів, про угу. поганих штабних і тому подібне. І багато людей не відгукуються на наш там запит по допомозі в цьому напрямку, але бізнес. З бізнесу не потрібно пояснювати важливість управлінської ланки, тому що будь-який штаб це командування якимись юнітами, якоюсь групою осіб того чи іншого підрозділу. Тому для них теж мають бути створені певні умови для того, щоб їм було безпечно. Розкажіть взагалі, яка сьогодні ситуація з донатами, якщо порівнювати попередні роки і саме початок повномасштабного вторгнення? Я не скажу вам нічого нового. Це те саме, що скаже вам будь-який волонтер, що з кожним місяцем стає все ваші і ваші збирати. Тому що є на це свої об'єктивні причини, які впираються uh -huh. в стан української економіки. А, ніхто в країні не став багатший ну, з нормальних людей. А, в часі війни, і ну люди вже розуміють, що війна надовго, вже немає такого ах, візьму там задоначу, а, скільки скільки маю. Люди вже розраховують сімейні бюджети mm -hmm. з огляду на різні виклики, які трапляються. Люди вже там залишають щось на чорний день. Люди там, розуміють, що там окей, зиму перейшли, але. Перельоти є, треба ну там і генератора мати, і павербенків накупляти, угу. і так далі. І так далі, все це звичайно впливає на спроможність середньої статистичної української сім'ї підтримувати ті чи інші волонтерські напрямки. Тому е зараз для нашого фонду там два великих виклики, з яким ми, наче як почали непогано, працювати перше, це збільшити відсоток надходження донатів з-за кордону. І тут ми маємо успішні кейси, тому що за останні 4 місяці ми змогли а, залучити майже 100 мільйонів гривень а, внаслідок двох проєктів. А, перший нещодавно, коли ми їздили в Канаду та США разом з світовим конгресом uh -huh. українців, а ми наколядували 1,2 мільйона доларів на бронеавтомобілі, автомобілі, які має контрактувати ФКУ, але uh -huh. розподіляємо по підрозділах тут ми. А друге на один з наших проектів фонду це ПЗРК позирка плюс тепловізор. Одна американська структура теж в грудні минулого року виділила нам 1 мільйон 240 з скупів тисяч доларів. Тобто, це ну такі суттєві а, поповнення. Бюджетів, скажімо так, але нас звичайно також цікавить не одноразова якась історія, а стабільне співпраця, стабільне, стабільна співпраця ага. з донорами з за кордону за підсумками 23-го року донати в Україні і за її меж співвідношення 84% і 16%. Тому нам би хотілося там, хоча б не знаю, щоб це була там чверть, а ще краще 30%. Ну так, а взагалі, з ким ще західних партнерів вам вдалося встановити контакт? То їх тьма, якщо відверто, десь ситуативно, десь на постійній основі. Ми працюємо ну, там по лінії гуманітарного напряму, це різноманітні фонди і структури з-за кордону. Це у нас медична програма на деокупованих і прифронтових територіях, наприклад, з Ізраїльським фондом Фріда. А у нас співпраця з Фондом Джем це величезна просто структура. Коріння млини в США з такими донорами, як Buffett, Google, Apple, Delta Airlines і так далі. І вони нам ну регулярно підставляли плече підтримки, коли стосувалося питання забезпечення там продуктовими наборами, гігієною деокупованих територій, звільнених містечок та сіл громадян. Там по лінії мілітарній є певна співпраця підтримка, але вони всі просять залишатися анонімно, а тому, що ну певні протоколи на на Заході не дозволяють донатити на, угу. на військові потреби там, інших країн. Тому ніхто не хоче мати проблем. Ми поважаємо вибір наших партнерів. Але взагалі, що на сьогоднішній день говорить про перспективи України за кордоном? Та там, вибачте, я ну, просто там є дуже багато розчарування після останнього візиту, а, тому що а, дуже таке яскраве. Яскрава ілюстрація подняття подвійні стандарти це те, що я uh -huh. бачу вже на власні очі. Тому що коли люди розривають на собі сорочку з фразами. А ми з вами будемо до кінця, а перед тим два дні завалили торгівельну угоду з Україною. Ну окей, зараз нещодавно вони її прийняли там в новому проєкті, в мене на увазі канадський парламент. Угу. Ось коли і республіканці і демократи нам кажуть, чуваки, от зараз зараз от повернемося з відпустки і зразу проголосуємо за допомогу Україні. Ну а в результаті скільки ми вже півроку? Чекаємо на, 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 те, на те голосування. І ми, ми їм просто кажемо, чуваки, ви живете, у вас є секунди, хвилини, години, дні. А у нас немає виміру часу зараз Все в цих одиницях. Ні, у нас вимір часу просто в смертях. Ну, кожна хвилина вашого зволікання це смерть українця. Тому камон. Ну, не знаю, капаємо на мозги кожен там, де може, тому що. Я вважаю, що кожна людина, яка має хоча б якусь дефіцю, там, платформу якусь uh -huh. звернутися до, до західних там, партнерів, має, хоч крапельку якогось інфлюенсу. Треба, треба з всіх щілин волати просто про допомогу. Якщо говорити про українців, що найбільше впливає на активність громадян? Прильоти. Тобто типу, в цей період якраз активізуються, так? Ну, якщо ми говоримо про наших донорів всього українського волонтерського руху, угу. як коли ми говоримо про фізичних осіб, от про людей найбільше впливають на донати. Ну тобто, фізична особа завжди донатить емоційно. Дві складові є для донату: це довіра, ніколи не досиш гроші людині, які не довіряєш, так. і тебе має щось спонукати. От записали волонтери якесь красиве відео. Відбувся call to action, і люди такі, о, клас, цим задоначу. Подивився відео, яке в півіха розриває москаля навпіл. О, клас, цьому задоначу. Угу. А коли виходять волонтери і кажуть, нам треба купити ретранслятор, антенну, кабель, все такі. Та це якесь таке воно некрасиве, сюди не буду донатити. Трошки більше хотілося б, звичайно, довіри до людей, в яких є експертиза, зокрема у тих, хто з 2014 року і шачить на цих волонтерських нивах. Так. От а друге, звичайно, що впливає, це прильоти ракет і шахедів у міста. Тоді люди просто намагаються. Свій гнів, свою ненависть кудись все-таки запускати в конструктивне русло. Угу. І поза, як ми дещо обмежені в ресурсах, то що робити? Ну окей, ось є якийсь волонтерський збір. Пуляємо гроші туди, хай хлопці куплять дрони, хай вб'ють більше наших ворогів. Погоджуюся з вами. Пане Сергію, розкажіть загалом про проекти, якими сьогодні займається ваш фонд. Нам не вистачить інтерв'ю часу. Тоді ми їх коротко про які напрямки. Я, Я знаю, ви співпрацюєте з цивільним населенням. Ну ми мультифункціональний фонд. У нас чотири угу. напрями роботи. Так. Звичайно, вітрина це мілітарний напрям, це те, де ми акумулюємо найбільше грошей. Угу. Але ми також у нас гуманітарний напрям фонду активно працює. Ми маємо два освітні проекти, Один з них це Центр готовності цивільних. У Луцьку теж є філія цього центру. Угу. Зараз будемо шукати варіанти, як. Пушнути розвиток тут на місці, в Волині, щоб не тільки в Луцьку було, щоб на область масштабувати роботу. Власне, це ще одна задача на сьогоднішній приїзд uh -huh. і ще один освітній напрям. Тому що якщо ЦГЦ ми навчаємо цивільне населення, якісь навколо військовій справі, то е, меморандум, який ми підписали з військовою школою буревітер у серпні 22-го року. Угу. Це вишкіл навчання українських військовослужбовців, і там уже лік перевалив там за 20, здається тисяч чоловік, які прийшли крізь е, курси з це. Добровольці так здебільшого зараз. Ну як добровольці, це військовослужбовці, які, вже які виконують які, свої завдання на Хтось пішов добровольцем. Хтось був угу. мобілізований, хтось. Кадровий військовий штурм. Вони до вас звертаються, де знаходять контакти, кажуть, що не важко. Вони заходять на сайт угу. військової школи Беревітер, заповнюють заявку. Угу. Ну, Все дуже стабільно в цьому сенсі. Угу. Ну, Звичайно, що є певна пропускна здатність, є певна кількість інструкторів, і воно не може там тріснути, вони не можуть там пропустити через себе 100 тисяч чоловік в місяць. Але до підписання меморандуму з нашим фондом Беревітер випускали 500-600 курсантів в місяць. Після підписання. З нами 1200, 1300, півтори тисячі. Uh -huh. Плюс ми збільшили напрями навчань. Там, наприклад, до нашої співпраці у них не було курсів по роботі з засобами радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Ми купили обладнання, там проплатили роботу інструкторів, курс з'явився. Uh -huh. В травні минулого року ми відкрили школу навчання операторів FPV-дронів. Думаю, що ми бачили, як розвивається ця так. історія, що нам треба більше фахових підготовлених операторів в піві. Станом на сьогоднішній момент, дивлячись, як розвивається ринок виробництва в дронів mm -hmm. в Україні, ми розуміємо, що це, цей, цей розвиток виробництва FPV випереджає кількість. Навчених операторів, тобто скоро дронів може бути багато, але людей, людей які ними має. користуються, uh -huh. одиниця незмінна. Тому ми попросили партнерів з «Буревітру» розписати нам бюджет, показати uh -huh. скільки треба зібрати грошей для того, щоб ми помножили в два з половиною рази випуск операторів, uh -huh. і запустили ще новий напрям навчання: це керування ударними дронами літакового типу. Ну і от зараз там, вчора перетнули позначку у 20 мільйонів по збору, треба ще 10 мільйонів 750 тисяч. Mm -hmm. І це знову ж таки один з тих напрямів, де люди не дуже охоче донатять, і я не, не можу пояснити причину, чому. чому саме тобто, там... якщо ми виходимо, кажемо, дайте там, 100 мільйонів на FPV, люди зразу дають. Коли ми виходимо, кажемо, давайте навч... оплатимо навчання людей, які будуть користуватися цими FPV. Ну, тобто, треба ангар, треба навчальні класи, треба симулятори, ну треба наземки, треба uh -huh. розхідний матеріал. Тому що е, оператор дрона, поки не розіб'є тих дронів нацять, він ним грамотно керувати, не навчиться. Треба ремонтна майстерня, треба транспорт для виїзду на полігон. Треба на полігоні мішені, треба в ангарі, е, смуга перешкод, треба платити роботу інструкторів. Тому що військовослужбовцям навчання безкоштовно. Але щоб вони вчилися безкоштовно, ось це все маємо проплатити. Ми хто не воює безпосередньо. Зі зброєю в руках, і тому ну я там завжди прошу бізнеси людей. Не забувайте, що окрім а, там красивих літаків, які летять там на тисячу кілометрів, бомбить російське НПЗ, окрім а, дронів зі скидами, у нас є ще купа інших напрямів, які потребують щоденної підтримки. Але знову ж таки, тут залежить від того, як до людей донесена інформація, чи як вони її сприймають. Ну от Вони ж все ж таки вибирають там, сюди за донат, сюди, ну таке, чи від чого це залежить. Ну Це безпосередньо залежить mm -hmm. від того, чи те, на що ви просите донат, дає контент зворотній чи ні. Mm -hmm. Ну Лідерами по донатах є дрони і БПЛА. Це очевидно, хтось із блогерів, які також займаються волонтерством і там теж збирають не немаленькі суми. Але каже, для того щоб людину залучити і спонукати її, взяти телефон і, там декілька гривень надіслати на цей донат, потрібно ледь там не на шпагат сісти, щоб людина зрозуміла, що от, ну, от треба так. На жаль, mm -hmm. на жаль, це так. Якщо там в перших півроку після повномасштабного вторгнення mm -hmm. люди донатили за замовчуванням. Mm. А, то зараз а, ти маєш танцювати гопака, ходить на голові, а, ведмедя можна на велосипеді запустити для того, щоб випросити донат. А, загалом, ну насправді ситуація ледь не катастрофічна, тому що а, волонтери, а, які були ну, там, ледь не чарівниками в 2022 році. А, ми не змінилися в сенсі принципів нашої роботи. Ми і далі там працюємо, стягуємо, uh -huh. купуємо, відвозимо. Є хороша експертиза. Ми розуміємо, що, куди, кому. Але через наші постійні звернення і прохання до людей: що дайте гроші, дайте гроші, дайте гроші. Люди вже ну, від нас втомилися. Вони вже на нас дивляться іноді, як на набридливих Буденність. Це не буденність, це просто, от, знаєте, як муха біля вуха зі щей, дай, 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 дай гроші. І люди вже такі, та іди. Ну, тобто, це досить широкий е, проширок е, населення. Є, звичайно, люди, які будуть донатити до е, самої перемоги, тому що ну, вони розуміють, що донатити це як дихати. І я завжди розказую, там, ставлю за приклад хлопця, який, до речі, е, подав дуже класний приклад. До нас два місяці тому приходив на фонд молодий чоловік. Він в 23-му році, і це підтвердила наша бухгалтерія, яка дала мені випуску. Він зробив 365 донатів. Тобто він прокинувся зранку, сказав, дякую ЗСУ за те, що я живий, задонатив, пішов на роботу. Або якщо там ввечері прийшов, Дякую, день прожив, задонатив. Тобто, так само, як і армія нас захищає без вихідних, без перерви на сон, без перерви на, на обід. Так і ми маємо розуміти, що кожної е, хвилини, години ми маємо чимось допомогти нашим захисникам. Звичайно, що в нас там ресурси обмежені, але є можливість щось робити. Можеш плести сітки, плити сітку, можеш дати донат, давай, можеш сам організувати збір ще краще. Можеш піти кров здати в шпиталь, піди і здай. І так далі, і так далі. і так далі. Ну, в цьому хаосі війни вже давно кожен мав знайти своє місце. Скажіть, з якими сьогодні потребами, здебільшого, до вас звертаються військові? Які Дрони і РЕМ. рем. Ну, тобто, угу. якщо з дронами ситуація нам зрозуміла, ми на тому вже собаку з'їли, і є чіткі там канали постачання. Ми орієнтуємося в номенклатурі, які саме дрони, кому треба, що треба. То з ребом ситуація складніша, тому що якогось, по-перше, універсального рішення ребу, який точно захистить тебе від дрона, його немає. А це постійні такі доганялки, перегони. Нас роблять певний тип ребу. Він певний час ефективно працює. Потім uh -huh. росіяни роздупляються, на якій частоті у нас РЕБ. окей, принесли дрони на іншу частоту. І, і знову. Тобто, зараз зазвичай у нас комбінують кілька різних засобів реб. Uh -huh. У нас в квітні буде збір саме на реби для потреб Національної гвардії України. От, я дивлюсь, там наші військові спеціалісти, які в фонді відповідають за цей напрям. Вони там зробили певне компонування там, на бригадному рівні, там п'ять чи шість, по-моєму, навіть одиниць різних ребів, починаючи від окопного, а, там, ранцевого і закінчуючи там ну, куполом, який закриває велику територію. Скажіть, ви, вам доводиться часто спілкуватися з хлопцями з передової? Взагалі, які в них настрої? Про що вони з вами спілкуються? Чим вони діляться? А, вони діляться різними болями і переживаннями, і це нормально. А, і вони трошки агряться, тому що люди не залізу, люди втомлюються. Тому, а, тому закон про мобілізацію, який всі отак от перекидають один одному як гарячу картоплину, тому що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Його потрібно було вже дуже давно ухвалити, тому що мають бути зрозумілі правила гри. Mm -hmm. Має бути зрозуміло, яким чином ми можемо поповнювати лави захисників, і це там категорично швидко треба розуміти, в який спосіб і наскільки часто має відбуватися ротація. Тому що люди, які там по 20-22 місяці на передку well, без, без ротації, ну це не є здорово. Як ви вважаєте, закон про мобілізацію змінить цю ситуацію? Частково так. Ну, по-перше, там вже трошки пониз... понижується до 25 років призовний вік. Ну, мені відверто там, трошки боляче дивитися на... на цю зміну цієї норми, тому що я дуже непогано орієнтуюся в. Демографічні ситуації в країні, угу. і я знаю, як виглядає діаграма нашої демографічної ситуації. Вона є не така, яка відповідає вигляду а, держави, народ, якої а, правильно розвивається в сенсі відтворення і так далі. У нас до війни а, було в середньому здається 1,5 один і дитини на, на жінку. Для відтворення на стабільному рівні, щоб нація трималась, не вимирала, mm. треба 2,2, Для приросту там 3. У Нас було півтора. Зараз у нас виїхали мільйони жінок репродуктивного віку. Але е, великий клопіт, це найменша у нас е, ланка в демографічному е, графіку. Це е, хлопці віком 20-25. Їх дуже мало фізично. От завдяки там певним проблемам демографічним, які були покоління, два, три, чотири тому. Але з іншого боку, вигравати війну солдатом середнім віком в районі 50 років, це теж надскладне завдання. Зараз, якщо зменшується призовний вік до 25, плюс-мінус близько 300 тисяч чоловік є тоді в держави на горизонті, на яких можна розраховувати. Яка буде наша перспектива по закінченню війни в плані демографічної ситуації? Катастрофічна, якщо відверто. Тому що там ну за оцінками певних аналітичних центрів, з якими я спілкуюся? Нас може залишитися в районі там 26 мільйонів чоловік, залежно від розвитку ситуації. Знову ж таки, на, на фронтах, це перше. Друге. У нас десь в районі 2040 року людей віком 60 років плюс буде більше, ніж всіх інших вікових категорій разом взятих. І це означає, що якщо ви думаєте, що ви зараз багато працюєте, то ви зараз не багато працюєте. Людям через 15 років треба буде вкалувати в два рази більше, тому що їм доведеться утримувати трошки більше людей пенсійного віку, ніж доводиться зараз нам. Тому я так підозрюю, що ви трошки молодші, можливо, за мене, але подумайте про, про свою перспективу через 15-20 років просто вже. Вибачте, що нема хороших новин. Дякую. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про вашу співпрацю з Міноборони. Ну, вона є на постійній основі. Відверто ми би не могли працювати в таких промислових масштабах, mm -hmm. якби не тісна співпраця з МО. Іноді в цій співпраці там виникають певні паузи, не з нашого боку. Тому що, ну, наприклад, там ми домовляємося з міністром оборони про те, що ми будемо там приходити підписувати ряд документів, які нам необхідні для, для роботи, для закупівель за кордоном чогось до когось там з профільних заступників міністра. Окей, ну підписуємо в одного, підписуємо, підписуємо. Бах, його арештували, закрили. Ну, все, ми сидимо, куримо бамбук, чекаємо, коли наступного дадуть. Дали наступного. Ми до нього ходимо, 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 підписуємо, бах, його відправляють в. Господи, в Індію в моєму послом. Uh -huh. Ну окей, знов на паузу сіли. Окей, почекали, дали нам нового заступника. Ходим, ходимо, ходимо. Бах, їх всіх звільнили. міняється міністр. Добре, чекаємо, коли дадуть нового заступника. Ну і це така uh -huh. постійна гонитва. Але ну я вдячний за те, що люди е, розуміють е, там ефективність роботи фонду і максимально сприяють нам. Тобто це не тільки на рівні там чиновників з міністерства оборони, це і командування родів військ, це і генштаб. Uh -huh. а, зрештою, це і наші дефенс таше з посольств по всьому світу, uh -huh. тому що там, от останній раз, коли ми були в Вашингтоні, ми зустрічалися з нашим військовим маташе посольства України. Тому що я просто по-людськи хотів подякувати за той неймовірний вклад, який був зроблений з його боку, для того, щоб наш фонд вісім місяців товклися з американською бюрократією для того, щоб отримати дозвільну документацію на вивіз однієї тисячі одиниць нічних приладів ПВС 14 третьої генерації. Це мілітарна 8 місяців історія втрата часу. Вісім місяців. Це скільки втрати часу? Так, це Америка. Ну камон там скорше не буває. Ну в Британії, коли ми бронетехніку купуємо е експортна ліцензія, мінімум півтора місяця. Мінімум. Останній раз. От ми коли закупили в листопаді, так ми чекали е грудень, січень, лютий. На початку березня, три з гаком місяці, ми чекали на експортну ліцензію. Я думав, що може це тільки до нас таке упереджене ставлення. Але колеги з Світового конгресу українців теж uh -huh. купують бронетехніку в Британії. Uh -huh. І Андрій Потічний каже: ну, я прилетів до Торонто. Музерів со він каже, нам вчора видали експортну ліцензію брити, а вони теж три місяці чекали. Ну, дурдом такий бюрократичний буває, але це не означає, що треба скласти руки, треба просто ходити, капати методично, довбати там лупати всю скалу, як казав клас пане Сергію. Ви згадали там частково, коли ми говорили про міноборони, якісь там були процеси, які заважали пришвидшувати і вашу співпрацю з ними про корупцію. Чи існує корупція взагалі в волонтерському росію України? Було багато організацій, створених під виглядом волонтерських е, організацій, які за гроші від, ну, допомагали людям виїжджати за кордон? Так, Це питання не до волонтерів, як вони були створені, це питання до правоохоронних органів. Тобто, якщо якась шарашкіна контора назвалася ГО, там, чи благодійну організацією. А через якогось мутного тіпа в обласній військовій адміністрації е, накашляла на е, грошей і е, вписала. Купу осіб призовного віку, угу. що вони волонтери їх вписали в шлях, щоб вони виїхали. Ну так цих уродів і сажати треба і бажано надовго так, щоб іншим було неповадно. Тому що я, наприклад, там дивився списки так. цих благодійних фондів, які на Волині на Львівщині відправляли сотнями тисячами людей за кордон по шляху. Я жодної цієї організації ніколи не чув. Ну, тобто, а ми в волонтерському русі, ну, ті, хто там ішачи з 2014 року, ми досить непогано один одного знаємо. так. так. Угу. Це просто якась лівизна, і, ну, і там наверху якісь люди, хто був наділений правом розчірком, пера, угу. вершити судьби. Ну от вони так і зробили. Скажіть, до вас не зверталися з такими проханнями про допомогу? В який спосіб? Ну виїхати, допомогти там. А до мене, ну до мене звертатися з таким проханням, це остання справа. Тому що я, наприклад, виїжджаю за кордон, коли я виїжджаю за кордон, не по шляху. Ну тобто, я, я не я тебе не буду подавати в шлях від фонду, якщо ти не людина, яка працює у фонді, якщо ти не їдеш у відрядження. Тому що я сам, наприклад, ці, цим руслом не користуюся. Тобто наявність трьох дітей спрощує мені задачу максимально. Але ну, там, на початку січня а, мав виїхати за кордон, не в справах фонду, а в своїх справах а, маячу прикордонникам кажу: хлопці, а що там у вас робиться? Кажуть, що, що, що треба. навіть багатодітних батьків з там, потяга сажують, і так далі. І вони кажуть: Ну, Дмитрович, треба мати військово-обліковий документ. Я кажу, поняв. Пішов в ТЦК, прийшов ВЛК, отримав документ, все, перетинаєш кордон, маєш чистий спокій. Скажіть нашим глядачам: це страшно взагалі, ця процедура. Ну, тому що я знаю, коли е, співробітники ТЦК затримують людей на вулиці і говорять, вам просто потрібно прийти комісію, щоб стати, ну, бути на обліку в нас. І люди чомусь цього бояться. Вони не розуміють, їм здається, що сразу сьогодні їх відправлять на фронт. Різне буває. Буває, так. Ні, ну В моєму випадку, знаєте, ну, мій досвід не може бути е, релевантним до інших, mm -hmm. тому що е, хочу я цього чи не хочу, але в мене за спиною 17 років роботи на телебаченні. Mm -hmm. І мою морду знаю, я йду до вас на інтерв'ю і купа дітей там перефоткалася на вулиці. Тому, звичайно, що це, можливо, е, там, дає як похідною е, той чи інший градус спілкування. І з ТЦК я вийшов неображеним. З нормальним спілкуванням, більше того, мене так красиво попустили, ну дуже красиво, щоб це там зірку на лоба не, не нап'ялювати, заповнював працівник ТЦК там якийсь бланк, мої uh -huh. дані, рік народження, прізвище, ім'я, це все, батько йде. І каже, освіта. І Я такий, бо я дуже пишаюся останньою освітою, яку я здобув написання магістерської роботи. І я такий кажу, Український католицький університет, магістр публічного права та управління, публічного управління та адміністрування. Mm -hmm. І чувак, такий так і запишем. Діловод останнім часом в українському суспільстві дуже часто почали говорити про втому від війни. Що ви думаєте з цього приводу? І який ваш був би меседж, щоб ви склали тим людям, які сьогодні кажуть, що втомились. Хто конкретно, ну якщо мова Ми йде говорим, про, про цивільне, якщо мова йде про військових, про я розумію, чому вони, чому вони можуть втомитися? Якщо мова йде про цивільних, ну а від, а від чого саме втома від війни? Від того, що, що що? ну дуже часто говорять люди. Я новини не дивлюсь. Мені набридло там лише новини про війну. Я новини е не дивлюся, я просто сижу в телеграм-каналі цілий день. От. Але за те, я не дивлюся телевізор. Я еліта. Ну камон, втомився від війни. Добре, йди поспи. Віді, спис, втома пройде і йде і шач далі. Ну війна, ну, тотальна війна. То кожна людина має знайти де, де, де себе а, притулити, Примірити. щоб і державі користь була, і, і, і людям навколо, і військовим. А, Дуже є люди, які усталі. від війни. Від чого ти втомлюєшся? Від інформації навколо вона ти напрягаєш. Mm -hmm. Ну окей, не дивись, телек, не читай телеграм-канали, ходи в бібліотеку, сиди, читай книжку. Відпочинь ментально, дай комусь кукуху потримати, сходи на концерт, концертів тьма. Чесно, ну mm -hmm. все таки, все є для того, щоб ти не втомлювався від війни. Ну дуже дуже всі поробилися такі сенситивні, тендітні. Дуже війна їх втомлює. Особливо мене втомлює, коли приїжджаю в Канаду і мені там розказують про втому від війни, mm -hmm. якої де, де ти її бачив один з другим, що, що втомилися? Або їхні там дипломати, часом там європейські чи ще щось скажуть. Наше суспільство воно вже втомилося від війни в Україні. Рілі really? пане Сергію, як ви взагалі вважаєте, люди, ті, які виїхали на початку війни за кордон, вони повернуться в Україну? Більшість ні. Ну, це треба бути максимально свідомим і не, не дивитися в перспективу в рожевих окулярах, як на, як на єдинорогах повертаються громадяни України до України. Ну, багато хто не повернеться, по перше, тому що нема куди. У нас немає міста Маріуполь, у нас немає міста Попасна, у нас немає міста Авдіївка, у нас немає Солидар, у нас немає Бахмута. У нас зараз стирається в пилюку часів яр. І так, і, і це я говорю тільки зараз про Донбас, а, а є це. ще Запорізька область, а є ще лівий берег Херсонщини так. і правий берег Херсонщини частково випалені і зруйновані. Є ще Луганщина розбомблена. То людям нема куди повертатися. Немає цих міст, немає цих сіл. Повернутися де-інде, окей, інфраструктура, робота так далі. Два роки вже з лишнім війна йде. Тобто люди, які переїхали там, чи жінки з дітьми, чи з сім'ями, вони вже інтегровані в інші суспільства. Вони вже пустили коріння, знайшли роботу, вивчили мову. А діти mm. ходять в школу, знайшли собі друзів. Вони не прив'язані, особливо малі діти до України. У них немає цього. А за ненькою сумувати і тужити. Вони вже говорять німецькою, вони вже говорять польською, вони вже говорять французькою. Треба прийняти це. Звичайно, що частина повернеться, тому що ну, люди тікали від війни. Якщо війна припиниться, частина людей повернеться, і це добре. Але цього буде недостатньо, і в нас буде у нас вже величезний брак робочих рук, mm -hmm. і нам треба буде їх ще дуже багато десь знайти для того, щоб ці всі розмови про відбудову от, так говорять, ніби це я не знаю, ніби це буде якась легка прогулянка. це це такий буде шмат роботи, що ми зараз навіть не усвідомлюємо, яка, я, яка відповідальність, і який тягар впаде нам на плечі з цією відбудовою. Тому що навіть демайнінг, ну тобто розмінування займе десятиліття. А як відбудувати сотні зруйнованих міст і сіл, перед тим давши собі запитання і чесно на нього відповівши, а буде для кого їх відбудовувати, ці міста і села? Ви вже для себе розмірковували, чим займатися після закінчення війни? Ну, перших три дні точно знаю. Розкажіть а, я не ну це, я попрошу, щоб мене не чіпали. Тому що мені треба буде виплакати все, що накопичилося, і, мабуть, я буду вживати міцний алкоголь. А, а після цього я просто не знаю. Там, я хочу просто, щоб, може, мене якийсь час, теж ніхто не чіпав, щоб ну, ну, з дітьми просто, щоб я тако лежав, щоб вони по мені лазили. Бо я то дуже люблю. Ось. А, загалом задача, головна буде це, щоб а, якщо раптом. Вийде хтось з представників волонтерського середовища і скаже, війна закінчилась, волонтери розходимося по домах. Просто в цей момент тако затулити рота, тому що волонтери не повинні зникнути як рушійна сила українського суспільства uh -huh. після війни, тому що у нас буде дуже багато справ: відбудова, реабілітація і так далі. Uh, Про у бізнес. Ви не думали повернення? Uh, ні, я останній раз на сцені був 9 березня 2020 року. А останній раз на знімальному майданчику був влітку 21-го. Мені не сняться камери, мені не сниться мікрофон а, і повертатися в цю царину я не бачу, відверто кажучи, такої перспективи. А, вона буде для мене, мабуть, дискомфортна. Я був непоганим ведучим, на мою ж думку, на думку моєї мами. А, і мені здається, що той успіх, який я мав на телебаченні, був пов'язаний з тим, що я завжди був дуже щирий з своєю аудиторією. Я не брехав своєму глядачеві. Я був таким, яким я є в житті. Останні два роки десь середини мене дуже поміняли, і я ніколи не зможу зробити вигляд, ніби нічого не трапилося. Вийти перед камерою і робити те, що я робив там, мовно 3-4 роки тому. Має бути відповідний внутрішній стан. Зараз мій стан говорить, що я маю робити те, чим я займаюся конкретно зараз. І я дуже дякую тим людям, які за два роки накидали 6,6 мільярда гривень, які ми потім перетворили в десятки тисяч одиниць різної допомоги для наших військовослужбовців. І пахати далі треба. А якщо говорити про політику? А на, а на що про неї зараз говорити? Якщо ну, як, а яка, яка зараз політика? Ну, у нас є один політичний гравець це Збройні Сили України. Все. І я не дуже люблю людей, які займаються зараз різними дурницями, думаючи і дбаючи про своє політичне майбутнє. Ну блін, у нас тут і зараз йде війна. Нам треба зробити все, щоб убити якомога більше ворогів і захистити якомога більше наших солдатів. А хтось кілоджолі енергії витрачає там на думки про вибори, про свою політичну кар'єру, про своє там виживання. В політичному сенсі. Блін, чувак, завтра ракета тобі в дім прилетить, ти вмреш. Ну і, і що? Ну так давай перед цим зроби хоч користь якусь. Mm -hmm. ну, от я за, зараз за кілька днів знову їдемо там, на, на Херсонський напрямок на, на Донбас. Я ніколи не знаю під час цієї поїздки, там, заїжджаючи в місто Уріхів, чи зараз не прилетить в ту хату, де я там з бушникам передаю дрони, чи, чи не прилетить якийсь фаб. Ну, Я не, не, не маю там часу думати про якісь політичні ігрища і так далі. У мене є одна амбіція це вижити, дочекатися перемоги, але не сидячи на, на топчані, склавши руки, а дочекатися цієї перемоги, щоб після неї, коли будуть онуки на старості, і спитають діду, що ти робив, щоб я не казав, що знаєш, я був блогером і ганяв на Мальдіви під час війни. Ну, Тобто, я не маю жити так, щоб було не соромно. Пане Сергію, я дякую вам за нашу розмову. Ну за що? було приємно і краєвид у вас дуже хороший, і глядачі маб... ну, і глядачі мабуть. У вас теж дуже гарні.